Світський Отелло. Нарешті біохімія її перемогла. Вранці дівчина прокинулась геть здивована подією минулого вечора І першу хвилину навіть спробувала посміхнутись, але зразу ж її опав жах. Щось тут коло ліжка, ніби стояв, чекаючи тої миті, коли вона розплющить очі. Серце її так стиснулось, що вона мимоволі схопилась руками за груди, і в тіло її поширилась холодна, гидка вага, як ніби кров її зненацька змерзла і загусла. Дівчина якось раптом оспала і зціпеніла, аж ледве їй сили достало підвести з ліжка. Противна звичаєві своєму одяглася дуже поволі, подовго тримала в руках кожну річ. Замислюючись над тим, як її повертати, нарешті злякалась, що може спізнитись на посаду, і бігцем подалася з хати. На вулиці нове чуття згнітило її нестерпучий сором. Здавалося їй, що всі вже знають про її подію, що кожен рух її зраджує, робить відмінною від інших людей, значить її видимим і ганебним тавром. Кожен погляд на себе Марта сприймала як слідецький і вперед у страшному збентеженні, воліючи швидше сховатись за дверима установи, і заразом розпачливо гадаючи, що там їй доведеться здибатись із людьми, що знають її, мають право з нею розмовляти, розпитувати, жартувати. Я, певно, не витримаю, думала дівчина. Але тиша статистичного піввідділу трохи заспокоїла її. Вона побачила всіх на місцях, всіх за роботою і сама старанно працювала, хоча руки її тремтіли, і цифри іноді зникали перед очима. Після праці Марта поєднала всі свої сили і постановила відбувати далі свій день так, ніби в житті її нічого не сталося. Звиклий розпорядок мав зменшити у її власній свідомості важливість події. І вона, пообідавши, рушила на курси. Але ще нове почуття опанувало її відчуття, що вона є руїна, непотрібний покидьок, щось розчавлене, миршаве й нікчемне. Марта заявила, що голова її болить, та й справді голова її отопіла і, не досидівши лекції, помандрувала додому. І шкода було. Бо до дипломових іспитів їй лишилось щонайбільше місяць. В хаті їй треба було прибрати, витопити, вмитися, перебратись, та нічого цього вона не зробила. Всі гнітущі чуття, що дівчина за день дізнала, тепер об'єдналися проти неї разом із страхом, рабським страхом за майбутнє, і хвилинами. Марилося їй, що того майбутнього й зовсім не буде, що життя її кінчилось, що вона дійшла грані його і путі їй далі немає, і, як завжди, свідомість безпорадності була їй радісна, давала насолодний спочинок її чуттям, власне, безсилля колесало й пестило її, присипляючи болі. Бо в своєму лихові дівчина якось розчинялась, переставала існувати. Як суцільний об'єкт його, отже випорснула з під його гніту і сумовито споглядала на нього, ніби десь іздалеку. З того жаль постав у ній, не за тим, що сталося, а за тим, що воно вже сталося, що воно вже доконане, що воно вже минуле. І ще сталося так, як вона не думала, Пригадались їй мрії про канів, про дитинство своє. З яким вона жадала пов'язати кінець дівоцтва в якесь неподільне, безпосереднє ціле, щоб народитися жінкою там, де була народилася, коло великої ріки, серед великого степу, в урочистому святі кохання й природи. Це були тільки мрії, може, й занадто романтичні, але провал їх Марта прийняла як життєву поразку. І, згадавши, що ось незабаром він знову прийде, дівчина пішла геть з кімнати, щоб не здибатися. Вона навіть думала про те, щоб не бачитися з ним уже ніколи. Юрій Олександрович того дня з'явився за десять хвилин перед усталеним терміном. Ніколи ще бажання бути з дівчиною не мучило його так, як сьогодні. За день воно сточило біохемікові всі ділянки його серця, і він прийшов оце, геть знеможений від радощів, захвату і хвилювання. Його почуття до дівчини після вчора зробилося якимось палющим, відібрало йому спокій і певність, натомість даючи насолоду жадання, зосередження на єдиній думці про неї і єдиному до неї пориві. Я люблю її, шепотів він сам собі. І щораз ці слова були йому за новину, без кінця в собі знаходжувану, так ніби він мав до дівчини не одну любов, а безліч їх, усе різних, з новими і несподіваними відтінками. Противно всяким законам логіки та сама думка про той самий об'єкт ставала йому за невичерпну різноманітність, і ці три слова його через цілісінький день п'янили й поривали. Різка досада змінила на його обличчі закохану усмішку, коли Славенко ступив до порушньої мартаної кімнати. Дівчини не було, а саме сьогодні вона мусила його найбільше чекати. Її відсутність видалась йому страшною образою бажанням принизити його, примусити чекати й мучитись. Та ненависть, що часом у біохемікові на дівчину прокидалась, охопила його зараз, підсилена цілоденним жаданням, і якусь мить він ладен був піти геть, щоб ніколи не вернутись. Але переміг себе й подумав спокійніше певно, збори в установі, збори в нас завжди довгі, вона затрималась, і, роздягшись, знічев я підпалив у грубі. Побачивши кілька незужитих дровин, сів коло вогню і закурив. Так сидів він до восьмої години, весь час наслуховуючи, потім почав щось читати, о восьмій з половиною покинув книжку і стурбувався. Ні, це не збори. Тут якась інша причина. мовив він у голос, і мимоволі подумав, як про можливу. За дійсну причину Мартиної відсутності. А що ж, від неї можна сподіватися? Вона нервова й трохи романтична, думав він. Цілком, отже, можливо, що вона надміру глибоко переживає, що їй соромно, лячно, що вона, зрештою, втекла, але ж повернеться. Ах, любенька й дурненька, думав він далі, вибачливо. І щоб згаяти час, почав прикидати розумом, що їй сказати на заспокоєння, коли вона нарешті з'явиться після мандрів додому, що ж їй власне сказати. Передусім, що її поведінка, коли вона справді така, як він розумово припускає, є наслідок непоправного виховання дивна річ, але незважаючи на добродійний вплив революції в цьому напрямі. Сучасні дівчата якимось робом зберегли рештки старосвітських поглядів на взаємини з чоловіком, як на щось непристойне, ганьби гідне, згори заборонене, однословно грішне. З цими суторелігійними уявленнями, з цим реакційним культом незайманосте виховання, мабуть, не провадять достатньої боротьби, залишають сучасну дівчину під владою смішних забобонів. Ах, які ще ми февдали! Зітхав Славенко, плетучи свої думки. А ще гірша справа, коли до загальних хиб виховання долучаються хиби вдачі, що посилюють чинність перших дівчина романтична й наївна, має нахил ще й прибільшувати вагу свого дівочого становища, зв'язує з порушенням його поняття про якусь безповоротну втрату, але заразом оповивається порушенням мріями і надмірними сподіванками. Тому не зрідка зазнає розчарування, а найголовніше викохує в собі жах перед дурними нормами минулого, шкідливими за доби раціоналізації життя, здійсненої в нас цілковитої рівноправності жінки. Але як боротися з хибами вдачі? Це питання біохемік обмірковував окремо й уважно, але знову дійшов до висновку, що вдачу теж можна перебороти тільки вихованням та добірними прикладами. Або інакше сказати, перетворенням старого побуту, що зробився геть нестерпучий для сучасної людини. Так він довго міркував над неможливим становищем дівчат та над способом виправити його, маючи викласти Марті свої міркування в зрозумілій і гарній формі, але о дев'ятій з половиною споглядальний настрій його схитнувся. Двох з половиною годинне чекання непомітно його пригнітило. Він почав, хвилюючись, ходити по кімнаті. Непевні думки щораз дужче його осідали, здіймаючи в ньому тривогу й тугу. Де Марта блукає вулицями? Сидить десь у холодному саду? Чи, може, заподіяла собі щось? Де шукати її? І Як це безглуздо? Він заходив у якусь безпорадність. Не маючи змоги будь що змінити в ситуації, яка видавалась йому мить страшною, і поволі підпадав розволіклому смуткові, ніжному жалеві за вчинене, за недолатне виховання дівчат і за всю нікчемну систему життя з його нескінченними болями. Ніби справді нас заклято, думав він печально, «Цигарки його були вже всі спалені. І Славенко зрештою сів на ліжкові, схиливши на руки голову. Він не вірив, уже, що Марта може вернутись не тільки зараз, а й будь-коли. Вона здавалась йому навіки втраченою, назавжди недосяжною, крихким приводом його минулого. Мені лишається тільки піти й теж не вернутись, думав він. Є щось нелюдське в тому, щоб далі не бачитись. Вона це зрозуміла, у неї велика душа, але я мушу попрощатися з нею, мушу їй написати. Біохемік сів до столу, видобув блюкнота та олівця й написав Марто, я схиляюсь перед твоєю мудрістю в коханні. Я теж іду, нікого я не любив так, як тебе, та й загалом не любив. Любов це замало. Жив тобою, мислив тобою, ти перша й остання, ти єдина, Марто. А тепер я йду назад, у ту сірину, в ту похмурість, з якої ти мене викликала. Прощай, Марто, ти велика. Він кінчив і дивився на написане, де слова, здавалось, йому сяяли. Мінились, випромінювали світло й тепло, напоєні силою його чуття і жалю. Щось торкнуло з його плеча, і він мимоволі повернув голову. Позад нього, в пальті капелюхові, стояла бліда, якась незвичайна Марта, що тихо ввійшла за його спиною до кімнати. Що ти робиш? спитала вона ледь чутно. Писав тобі листа, так само відповів він. Юрчику, я нічого не розберу. Мене все переплуталось. Я люблю тебе, сказав він. Вона дивилася на нього, немов перевіряючи. Тоді він промовив хрипко не віриш? Я пішов би назавжди, коли б ти зараз не прийшла. Але дівчина не оповела його. Не підеш, шепотіла вона. Ти мій. Ох, це якась бесотня. Майже слідом за Мартою вернулась додому й дружина кооператора Іванчука, закінчивши свою буфетну працю в караваївських лазнях. Перша з двох кімнат, що вони в цьому будинку наймали правила родині за їдальню, а вночі тут спала маленька ада, тому Тетяна Нечипорівна тихенько перейшла її поночі і ступила до другої кімнати, до подружньої своєї спальні. Тут горіло світло, але сам кооператор лежав на ліжку, звісивши ноги і заплющивши очі. Те заснув Давиде? півголосом спитала Тетяна Нечипорівна, скидаючи пальто. Кооператор поволі підвівся. І широко позіхнув. Та ні, приліг оце і трохи задрімав. Завтра ж рано вставать. На шепетівку їду. За тим ділом, що я казав, ти знаєш. Він знову позіхнув і додав за роботою, може, якийсь червінець. Я вже зовсім собрався, там тільки харчів завтра вкинеш. Я завтра теж раненько встану, мовила Тетяна Нечипорівна. Може, їсти хочеш? Пиріжків зо три зачерствіло, так я взяла. Нє, ми задкою борщем повечеряли, сказав кооператор. Осталося трохи, так я на примусі розігрів. Розмовляли вони пошепки, щоб не збудити дочку, і цей стриманий шепіт надавав важливости їхнім словам. Та й насправді речі, про які мова була, здавались Тетяні Нечипорівні вельми значущими. І в її запитанні чи не голодний дружина було багато щирого почуття і властивої її лагідності. Дбайливість і смак господині, якась глибока й непохитна зацікавленість хатнім побутом почувалась у її голосі, рухах, у всій її поставі, огрядній і заразом неважкій. Вона ширила круг себе симпатичну врівноваженість, спокій і родинне тепло. Любила до безкраю цей момент вечірнього повороту після роботи додому, до свого рідного дому, де дружина й дочка. Її почуття були раз назавжди скеровані, життєві шляхи невхильно назначені, випливаючи з передумов її вдачі та холоднуватості її жіночого темпераменту. Сівши на ліжко навпроти чоловікового ліжка, що між ними лежала ткана, досить стоптана доріжка, Тетяна Нечипорівна взялася спокійно та смачно споживати один із принесених пиріжків і вела далі свою тиху розмову. Треба на ці дні, поки Давида Семеновича не буде, договорити сусідку їхню фрау Гольц, щоб доглянула ввечері аду. До речі, фрау Гольц просила пошити їй пару сорочок та наволочку, от вони й поквитуються. Бачиш, як нам швейна машинка знадобилась, мовила вона. А ти проте був. Хоч і у великій грошовій скруті вони пробували, та все ж рік тому Тетяна Нечипорівна таки домоглася, щоб узяти на виплат машинку до шиття. Довгі роки вона провадила невсипущу боротьбу за це хатнє знаряддя. але коли кооператор на посаді був, він виявляв великопанські нахили і стояв за тим, що порядних людей мусять шити швачки. Кооператор тоді мріяв за вигідний м'який побут. А дружину свою уявляв тільки панією, спокоївкою та куховаркою до послуг. Та після катастрофи з посадою кооператор мусив здатися, і тоді замість його мрій виступили господарські, прозаїчні, але завзяті здібності його дружини, машинку до шиття, без якої Тетяна Нечипорівна не уявляла родини, зрештою куплено коштом жахливих заощаджень. І вона, стоячи в кутку, зробилась не з гіршою окрасою помешкання, ніж якась коштовна картина в салюні буржуа. Проти був, зітхнув кооператор. Мало проти чого я був проти. Цей сумний висновок відразу сполучив Давида Семеновича з думками, що він їх мав перед дружининим приходом. Він неправду дружині сказав, що дрімов був на ліжкові. Він навіть позіхнув фальшиво, щоб переконати її, ніби йому спати хочеться, а насправді він просто лежав і думав про свою сусідку, дівчину Марту. І нітющі й болісні були його міркування, але він пильно прислухався до них із завмертям у серці, він не міг їх збутися, вони були для нього невід'ємні, якби він ці міркування переміг. То від нього не лишалося б втумить нічого, крім надмуханої туманом оболонки. Так він, може, цілу ніч думав би про Марту, коли б дружина своєю появою не повернула його до дійсностей, і він дуже здивувався, бо за дружину зовсім забув, що вона є, що може вернутись, розмовляти з ним і сісти отак навпроти з пиріжком у руках. За час, відколи дівчина в них оселилась, Давид Семенович до неї непомітно звик. Допомігши їй спочатку влаштуватись на новому житлі, він щовечора її відвідував, бо не був зв'язаний ні роботою якою, ні дружиненою присутністю. Це вечірнє гостювання в дівчини, розмова з нею, жарти тяжкуваті дотипи ставало йому за єдину розвагу в невеселому його становищі, а сама дівчина за єдину вірницю його одноманітних, але щирих нарікань. У Мартині кімнаті, тільки в ній він виливав свою скривджену, наболілу душу, знаходив хоч й недбале, але свіже співчуття, що бадьорило його далеко краще, ніж урівноважена підтримка Тетяни Нечипорівни. І ці дружні взаємини їхні через постійність свою, через свою до певної міри потаєнність, набували в душі кооператора чарівного присмаку. Якісь надії, геть зовсім неоформлені та темні, ніс він із собою, покидаючи її кімнату перед дружиненим поворотом. Це були, зрештою, тільки підвищені сподіванки на здобуття посади, на поліпшення фінансового стану, на щасливу кар'єру, але заразом іще щось дуже радісне і вельми приємне. А найкращими, звісно, хвилинами був його поворот до дівочого покою після того, як там зліквідовано чергового зальотника, Давид Семенович з'являвся тоді гортий, з веселим запасом глузувань та натяків, переможно вступаючи в посідання своїх добросусідських прав, і здавалося йому, що всі оті лизуни, всі оті фертики є щось тимчасове, є полова, що механічно відвіюється від добірного зерна його особи. І дівчина, немов вертається щоразу до нього, як до сталої підпори свого життя, тому й перші візити біохеміка, хоч видались кооператорові гидкими й зовсім зайвими, але настрою його не похитнули він насмішкувато чекав чекав тиждень, півтора, і дівчина не подала йому жодного знаку. Тоді він сам вирішив нагадати про себе, пославши, як і раніше траплялося, дочку свою аду. Але в заході своєму зазнав тяжкої поразки, тоді тривога, дедалі більшаючи, облягла йому серце, бо саме в серці йому боліло, кооператор дізнав жахливу нудьгу самотніх вечорів у порожніх тихих кімнатах, серед знайомих і обридлих речей, до яких він був ніби прип'ятий. Почуття втрати точило його, хоч і не знав до стоту, що саме втратив. Жодного сміливого почуття йому не з'явилося, жодного виразного пориву в ньому не було, сам він не віддав, чого хотів, але щовечора надходило йому задуха, повільний гніт, дратування і туга ув'язненого, так ніби поріг Мартиної кімнати виріс у мури, що від цілого світу його відокремили. Сьогодні треба, мабуть, піти до сусідки, бо щось дуже скучно, думав він щовечора. Але піти йому не ставало сміливости. І от сьогодні це нетривке бажання піти надмірно кооператора мучило і, як завжди, викликаючи в ньому сумні спогади про колишні нездійснені пляни, про той минулий час, коли він при повних надіях починав своє зможніле життя все йшло ніби добре. 24-го року він з провінціальної Тульчинської Райспоживспілки потрапив до великого центру, до Києва, в торговельний відділ вукопспілки. Кар'єра його нав'язувалась, і дитині своїй уже за щасливою вукоспілчанської доби народженій він дав ім'я Аделаїди, ім'я гучне й урочисте, що було втіленням усіх його прагнень догори. І раптом те скорочення. І раптом до сусідки зачинені двері. Життя спинялось у Давиді Семеновичу, коли він лежачи про це міркував. Тепер він розмовляв із дружиною, а в голові йому мрочливо крутилась та сама думка, що треба піти, і влада цієї думки щораз збільшала, бо вечір уже кінчався, одинадцята година була. І з кожною хвилиною, що він сидів піти, робилося неможливішим. Треба піти, якось треба піти, думав кооператор. А оце вам із Аїдою хай на завтра буде, сказала Тетяна Нечипорівна, відкладаючи пару пиріжків. Я лучше в дорогу візьму, відповів Давид Семенович. У дорозі їсться. Треба якось піти, думав він. І серце його тремтіло. А тепер спати. Давай, лишенько, я ліжко тобі постелю. Кооператор підвівся і відійшов трохи вбік, дивлячись, як дружина вправно орудує з подушками й ковдрами. Спати йому не хотілося. Сама думка, що ось він може лягти зараз і заснути, була йому жахлива, була йому як смерть. Ох Давиде. Сказала Тетяна Нечипорівна, почавши роздягатись. Як вистоїш чотири години на ногах, так ноги ніби дерев'яні. Ось ляжу, так не чую їх. Спиш, як убита. Стомлюється, чоловік, відказав кооператор. Я от нічого не ділаю, а тоже. Там воно й поздно». Він глянув на свого кишенькового годинника і здивовано скрикнув Диви, часи остановились. Мабуть, зранку забув завести. От історія. Годинник його чудово йшов, але кооператорові зненацька в голову спало об'явити його ненакрученим Тоді він піде до Марти спитати, котра година, І може, зайде до неї в кімнату. Може, може. Він стояв серед хати з годинником у руках, удаючи великий подив. «От так історія. сказав він. То йди швиденько спитаю сусідки, поки спати не лягла, мовила Тетяна Нечипорівна, позіхаючи. А то як же ти встанеш завтра на поїзд? Вона вже залізла під ковдру і смачно потяглась. Та, мабуть, що доведеться піти, сказав кооператор, також позіхаючи. Де спи», додав він, погасивши по дорозі електрику. В темряві він увійшов до кухні і прислухався. Стояла тиша. Світлова щілина внизу мартених дверей була рівна й ясна. З ґранту мірно спадали краплини води. Кооператор думав, як йому підійти, чи крадькома, чи звичайно, як люди ходять. Не злодій же я, вирішив він нарешті, і пішов звичайно, хоч хотілося підкрастися й підслухати. Скажіть, котрий час? У мене часи остановились. І з жахом відчув, що йому зразу ніхто не відповів, не тільки зразу, але й наступної миті. Не може бути, думав він, піднісши для чогось руки, які тремтіли. Він ніби хотів обнятись. Минула ще мить, ще кілька митів, які спокволо відбивало його серце. І аж тоді нарешті він почув, немов із прірви, якоїсь уривчастий Мартин голос: За чверть ні, десять на дванадцяту. Спасибі, глухо відказав Давид Семенович. Він швидко пішов і щільно зачинив двері до своєї кімнати. Так, так, думав він, стоячи в темряві. Он воно як. Знову думав він. Так он що? Ще подумав. У голові його було темно, як і навколо. Потім знову підбадьорився і подумав глузливо Ге-ге, та й ми ж не гірші. Тоді тихенько попростував до кімнати, де лежала його дружина, ідучи, спішно уявляв її роздягнуту, уявляв її тими митями, коли не відповідають, і, підійшовши до ліжка, був повен розпачливої хисткої пристрасти. Це ти Даведе? сонно спитала Тетяна Нечипорівна, прокинувшись із дрімоти від його дотику. Я, я, шепотів кооператор, обіймаючи її. Що це ти надумав? мляво казала вона, відхиляючись. Тут ногою важко ворухнути. Я як розварена, і тобі їхати завтра, хай іншим разом. Спати лягай. Он ти яка? Ні, прошепотів кооператор. Він почував себе як лантух, з якого висипано зерно. Нишком вийшов до кімнати, де була дочка, почував виснагу в цілому тілі, тому намазав коло стіни сільця і сів спочивати. Віддих мав затриманий, немов чекав, щомить якоїсь несподіванки, аж раптом скрикнула зі сну його дочка, і цей звук кооператора протверезив – він відчув себе в своїй хаті, навіть виразно усвідомив, на якому саме своїх стільців, що не були одностильні, він зараз сидить, і знову почав думати, чи вірніше уявляти. Уявив передусім випадок, що йому був за свідка кілька років тому якась молода жінка хотіла зіскочити з трамваю під час руху, потрапила під колеса і їй відтяло ногу. Круг її непритомного тіла вмить збилась юрба, серед якої був і Давид Семенович, що стояв і дивився, аж поки негайна допомога забрала жінку в своє авто. Тепер він уявляв замість тої жінки Марту, з відтятими ногами, геть скривавлену, понівечену, з побитим обличчям, розшарпану, стогнущу. І голос її він чув, і той голос був такий, як вона допіру йому відповідала годину, доскакались, дівчино. подумав він глузливо і зручніше вмостився на стільці. Тепер Марта була цілком у його руках, і він чинив з нею як хотів, надавши їй знову невшкодженого вигляду, уявив її далі вагітною й покинутою, примусив її плакати й божеволіти з розпачу, примусив її прийти до себе. Благати допомоги рятунку, було б шануватись, скаже він їй, і вона зомліє. І родиться потім у неї жахлива дитина, якийсь покруч, якого вона злякається і викине його у биральню, а сама завіситься в своїй кімнаті на шлейках, що випадково від її коханця залишаться. Але не завіситься, міліція її візьме. І будуть її судити за дітовбивство, а він виступить свідком і скаже Товариші судді, я все це завбачав. До того воно йшлося. Страшний гріх учинила ця дівчина страшну мусить прийняти й кару. Коли він свою довгу промову скінчив, уся заля, усі, хто тільки є, кидаються на дівчину, шматують її, топчуть ногами. І от знову вона лежить перед ним покалічена, як та жінка з відтятою ногою. Раптом кооператор, покинувши знатну уяву, що його тішила та розраджувала, схопився і підбіг до дверей, бо, хоч і захоплений, був дуже, але інстинктивно наслуховував. Двері Мартиної на кімнати рипнули, кроки зашелестіли в кухні. Давид Семенович тихесенько відхилив свої двері. І в щілину побачив навскоси задню стіну кухні з вихідними дверима, бачив тому, що кухня була трохи освітлена від непричинених дверей з Мартаної кімнати, де горіла електрика. В ту мить у його видноколі з'явилися дві постаті Славенко в пальті та капелюхові, й Марта. Кооператор затрусився від образи, їх зараз побачивши, бо йшли вони, міцно обнявшись. Як одна чудернацька постать, і, попри всі інші чуття, кооператору здавалося, що він випадково зазирнув у далекий світ привидів. Коли вихідних дверей вони спинились і довго, мовчки цілувались, потім шепотілись між новими цілунками, але кооператорові так калатало серце, що слів їхніх він не почув. Він тільки дивився і тямив зір свій. Та болісне стиснуте й голосне кидання свого серця. От і вона, от і вона, безглусто думав він. Коли Славенко пішов, і дівчина замкнула за ним двері, Давид Семенович відчув конечну потребу щось учинити, виявити себе, крикнути дівчині, що ти розпоснеться, перелюбка. Він стояв. І сам чекав своєї доконечної дії. Марта тим часом підійшла до гранту і напилась води. Ось вона вже до кімнати рушила. Тоді кооператор розчинив двері, коло яких стояв, і раптом голосно спитав А хто там? Це я, Давиде Семеновичу, воду пила, хутко відповіла Марта, зникаючи в своїй кімнаті.